Центральному суді Миколаєва заслухали свідчення у справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова. Відсьогодні в Україні припинена реєстрація зміни місця голосування. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Центральному районному суді Миколаєва відбулося чергове засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Засідання розпочалося об 11:20. Секретарка зачитала список присутніх. Після цього Євген Мефьодов звернувся до судді Катерини Лагоди з проханням зробити перерву, аби поспілкуватися з адвокаткою Ольгою Балашовою. Є у нас два клопотання. Перше, нам не дали поспілкуватися з адвокатом до засідання. А спілкування через ось це скло, коли на нас дивляться телекамери і постійно знімають, я вважаю, що це не розмова з адвокатом. Прохання задовольнили. Через 20 хвилин засідання поновили. Розпочався допит свідків. Першим відповідав Андрій Прокопенко. Чоловік працює журналістом одного з інтернет-видань Миколаєва. Розповів, бачив учасників автопробігу, який відбувся у Миколаєві 28 березня 2014 року. Я працював в редакції на роботі. Нам надійшов виклик від якихось очевидців, що в районі Варварівського моста зі сторони Одеси відбуваються якісь дії. Я приїхав туди на місце і приступив до виконання своїх редакційних обов'язків. Почав знімати на відео, на фото для репортажу те, що відбувалося там. Чоловік говорить, побачив автоколону, яка прямувала з Одеси до Миколаєва. Вони приїхали в центр Миколаєва на центральну площу до пам'ятника Ольшанців. Там у них відбувся мітинг, я так розумію, з нагоди Дня визволення Миколаєва від загарбників німецьких. Під час мітингу відбувалися теж якісь там лозунги, кричалки. Хлопці ці всі були одягнені, може не всі, але більшість у камуфляжі. Багато хто з них був у балаклавах. Наступний свідок – Володимир Іванов. Чоловік також бачив автоколону. Говорить, ці люди їхали до Миколаєва, аби підтримати сепаратистів. Я стояв перед автомобілем, і я вступив у дискусію з хлопцями, питав, з якою метою вони приїхали. Їх мета була, наскільки я зрозумів з дискусії, відокремлення нашої південної частини. Це Одеська, Миколаївська, Херсонська і Запорізька області. Створення Новоросії. Це я ясно і чітко від них чув. Після допиту свідків засідання завершили. Продовжать розгляд справи 23 квітня об 11 годині. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора, 15 квітня, останній день, коли можна було змінити місце голосування. Чи були черги в коридорах та скільки тривала процедура, знають кореспонденти Суспільного. Обласна виборча комісія 129. Тут відбувається реєстрація та перереєстрація громадян до Державного реєстру виборців. У відділі працює п'ятеро людей, по два співробітники в двох кабінетах та начальник. Я мав голосувати у домі вчителя на третій в Слобідській, але я буду працювати в комісії на виборах, тому я буду працювати в 53-й школі. Я прийшла сюди з метою отримати лист, який буде підтверджувати те, що я змінюю місце голосування, а саме з бібліотеки Кропивницького на школу номер 53. Я це роблю з метою. Я працюю на виборах чергових президента в комісії, тому мені потрібно змінити місце голосування. Причини для зміни місця голосування різні, говорить начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Олег Дмитриченко. Трапляються і відмови. Як прописано у законі, що вона або не надасть весь перелік документів, тобто ми приймаємо по цьому рішення. Якщо я дивлюсь, що нема підстав, або людина не дає мені
Він їде відрядження, ні квитка на потяг, там, ні документи, яким він направляє це відрядження. Ну, це є підставою. В першому турі виборів на цьому окрузі місце голосування змінили близько 2000 громадян. Перед другим туром вже більше 2000. Його потрібно з собою мати паспорт та документ, який підтверджує, що ви знаходитесь у цьому місці, тому що так за обставинами. Я, наприклад, навчаюся в університеті в цьому місті, тому я брала документ з місця навчання. Процедура зміни виборчого округу триває 15 хвилин. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Далі в ефірі продовження програми «Новий день». Наступний випуск ТНМ о 8:00. Не пропустіть.